Вітаю всіх, хто спостерігає за роботою телеканалу «Вітер». Ми продовжуємо працювати для того, аби ви мали якомога повнішу інформацію, перевірену, достовірну, про ті речі, які сьогодні цікавлять, мабуть, кожного. І зараз маємо змогу спілкуватися із моєю подругою, але наразі вона буде говорити з нами як волонтерка, яка живе у Швеції вже досить тривалий час, вже має громадянство Швеції. І так сталося, що має можливість допомагати сьогодні українцям, українкам з дітками, здебільшого, які виїздять до Швеції, місто Гетеборг. Оля, привіт! Привіт, Анастасія, рада бачити тебе. Навзаєм, рада бачити, рада чути. І одразу хочу подякувати тобі за роботу, в яку ти включилася. До речі, власне, з цього питання і хочу починати. Я знаю, що ти людина зайнята. Для того, аби мешкати в Швеції, отримати громадянство, треба було зафіксуватися, треба було знайти роботу, вивчити мову і так далі. Тобто це не зовсім, скажімо так, відпочинок. Мусиш весь час бути активною. Але ти знайшла час займатися волонтерством. Як до цього прийшла? Я почну з того, що червона лінія волонтерства, вона проходила не тільки з 24 лютого, вона почалася трохи раніше, коли 14-й рік, але вона була не настільки інтенсивна, як зараз. Як до цього прийшла, як кожна притомна людина, яка з України, яка поважає свою націю і любить своїх людей. Ось такий шлях був. Оль, було це те, що я спостерігала в Кропивницькому, було так, що спочатку люди їхали багато, і Кропивницький був транзитом. Потім ніби перестали їхати так активно і почали залишатися в Кропивницькому. Як ти спостерігаєш оці хвилі? Чи зараз так само є наплив біженців, як було на початку? Те, що я бачу по Швеції і по Скандинавії, то з України дуже масово виїхали в перші 4 тижні. Зараз вже підтягуються, але вже наплив не настільки великий. Все одно невеликий. Люди розуміють специфіку країни, в яку вони їдуть. Якщо до цього це було спонтанно і найближча країна до нас – це Польща, то там вже нема куди, якщо так казати. Люди, які приїхали саме в Скандинавію, деякі не розуміли специфіки країни. І зараз вони повертаються. Особливо в ті регіони нашої країни, України, які вже підконтрольні Україні. Люди повертаються. Зараз приїжджають вже люди, які націлені цілеспрямовано саме на Скандинавію. Там, Швеція, Фінляндія чи Норвегія. Тому зараз пішов інакший потік переселенців, я скажу так. Вони більш готові до того, що їх чекає, мається на увазі? Бо вони знають, куди їдуть? Вони вже знають, куди їдуть, і вони знають, на яких умовах вони тут будуть. Тому що всі моменти регламентації і перебування їх в Україні вже більш-менш доведені з законодавчої точки зору. Тому саме люди Швеції, розуміють, так? На який саме кейс вони... Так, саме Швеції і взагалі Європи. Тут розроблена єдина директива про переселенців, бо переселенці і біженці – це різні поняття, які люди ще трохи не розуміють деякі. Давай це на різні цьому... речі з різними... Так. Давай на цьому зупинимося. Як саме так. Швеція трактує статус людини, яка приїздить з України сьогодні? Які є версії, так би мовити, розвитку подій? І що Швеція пропонує? Який соціальний пакет підтримки? Так, Швеція продовжує активно, досить активно, як для Швеції, приймати людей з України. Я зараз скажу людей з України і перейду до того питання. І є директива, про, вона називається шведською «mass fleet», це масове переселення людей. Це категорія переселенців. Переселенець – це дозвіл на перебування в країні з дозволом на роботу протягом одного року. Але без дозволу на навчання для дорослих у мовній школі, в офіційній державній мовній школі. Але для дітей особливий коридор по цій директиві. Якщо ти біженець, мають бути підстави, щоб бути біженцем. Туди йдуть всі політичні,
репресії, назву так їх. І це люди вже, які не хочуть повертатися в Україну. Там інший пакет, і цей процес може розтягнутися від 5 до 10 років до прийняття у статус резидента країни хоча б. Але цей напрямок без дозволу на роботу. Тобто люди будуть сидіти у таборах для біженців або шукати роботу по-чорному, так скажу, такий виріс, він не дуже коректний, але він є. То оці два напрямки є. Більшість українців приїжджає по директиві, якщо по-простому сказати, переселенець пересидіти бомбардування в Україні і просто під мирним небом зберегти свій генофонд. Це мами з дітьми. Швеція приймає біженців вже не перший рік. Це був 14-й рік, до цього ще одна хвиля біженства, але то були біженці з інакших країн, і люди, які приїздили, теж були інакші. Тому що зараз це мами з дітьми, чоловіків дуже-дуже мізерний процент. До цього це були чоловіки з інших країн Сходу, і це був інакше. Але Швеція знає цей процес. Це логічно. У нас законодавство не передбачає виїзд чоловіків призовного віку, а є виключення, і їх небагато. Очевидно, це відображено і в картині, якби гендерній, яку ти спостерігаєш в Швеції зараз. Так. Оль, от правильно ти сказала, Польща вже не вміщає. Хотіли би, але фізично складно вже знайти навіть місце перебування там тимчасового. Так само Чехія, тому що маю приятеля, Іван Гербенюк, ти знаєш його. От, так. І він теж каже, що так, приїздять, але все складніше стає розміщуватися уже від великих міст іде відтік десь по менших містечках і навіть по селах. Як Швеція вирішує питання проживання? Питання проживання. Люди, які приїздять, вони всі проходять процедуру відвідування міграційного агентства, Міграхунверкет. Міграційна пропонує людям залишитись, наприклад, в таборі для біженців. Це такі поселення, вони в різній частині Швеції. Для переселенців, якщо категоризувати так, як ти сказала, для переселенців так виходить? Переселенців, так. Вони залишаються в таборі для біженців. Це може бути будь-яка частина Швеції. Швеція дуже велика, тобто це може бути північ за тисячу кілометрів від великого міста. Але табір для біженців – це триразове харчування за рахунок держави, це безкоштовне медичне обслуговування. Для дорослих є ще такий момент, як надання офтальмологічної допомоги. Діти-інваліди йдуть по інакшій категорії. І соціальні виплати, якщо ти живеш в таборі для біженців, вони складають 25 крон в конвертації, це близько 2,5 євро на людину. На дитину 3 євро, якщо ти живеш у таборі доба, так. Але з триразовим харчуванням, і в тебе є всі моменти цивілізації, гаряча вода, туалет і все таке інакше, але ти можеш, варіанти можуть бути, ти живеш в загальній кімнаті на 5-6 ліжок, або в тебе є окрема кімната. Навіть так. Залежить від комуни, комуна – це як область, як районний центр, приблизно так. Тобто ще такі моменти. І також відтік є, тому що 70% їдуть до Стокгольму, а інакше трохи розсіюються по півдні Швеції, тому що всі чомусь вважають, що північ – це олені, зайці і дуже холодно. Але там дуже гарно і, як на мене, то краще поїхати туди, комуни там менше людей і вам буде більше. Але це виключно моя точка зору. Тому ось так розміщують. Якщо в людини є можливість зупинитись у друзів, у знайомих, чи просто якась шведська сім'я відкрила свої добрі серця і двері, це те, що мене зараз дивує. Шведи беруть у сім'ї просто в свою кімнату, маму з дитиною. Таких оголошень в інтернеті дуже-дуже багато. Якщо ви живете у друзів або у родичів, то виплата від держави 7 євро добових на людину.
Це так заявлено в законодавстві. Угу. Але коли приходить час іти в податкову і декларувати, з якими коштами ви приїхали на територію Швеції, вам може бути відмовлено угу. у наданні матеріальної допомоги. Залежно від того, що ти з собою привіз, да? Так? Так. Оля, знімати... І тут вже питання совісті. Так, да, розумію. Совісті, але і декларації на кордоні, коли ти його перекидаєш українською. Так. Оль, якщо людина має можливість знімати житло фінансово, скільки коштує так. житло від до? Я розумію, що коливання серйозне. Так. Я скажу по місту, в якому я живу. Місто до мільйона в нас немає, але по кількості це... Друге місто за кількістю населення в Швеції після Стокгольму, тобто в масштабах Швеції це велике. Однокімнатна квартира на момент зараз, ми розуміємо, що всі трохи підняли ціни, від 700 євро до 1000 євро. На місяць. Це однокімнатна, кладемо так на 45 квадратів. Угу. Можна менше в залежності від району, але цінник стартує від 700 євро. Угу. Суттєва. Люди мають розуміти, що це така ціна є, угу. і розуміти свої фінансові можливості. Безумовно. Оль, сказала, що є навіть ймовірність дорослому працевлаштуватися. Хто затребуваний, який ринок праці відкритий для нас? Я зараз не кажу про те, що там чи можна працювати, наприклад, журналістом в Швеції. Яка є можливість, ким влаштуватись? Можливості є. Але вони під ними розуміються знання шведської або англійської, uh-huh. хоча б англійської на гарному рівні. Є затребувані IT-спеціалісти, повністю сектор інженерів. Uh-huh. Це два таких масивні. Якщо ми про серйозну роботу маємо на увазі, uh-huh. вона вся серйозна, але це те, в чому Швеція завжди має таку нагальну потребу, угу. щоб були ці спеціалісти. Говоримо про інтелектуальну компанії... працю зараз. Так, ми зараз говоримо про інтелектуальну працю. Так, це компанія Volvo, компанія SKF. Вони відкрили вакансії і переформатували свій рекрутинговий процес саме під українців. Трохи прискорено, але для цього потрібно бути сертифікованим спеціалістом в своїй галузі, плюс знання мови. Uh-huh. Якщо ми кажемо про сектор надання послуг, куди йдуть косметологи, масаж і сектор здоров'я, uh-huh. то це інакша справа. Сюди ж кладемо медицину, медсестри, лікарі. Про тіньову частину. Тіньова частина – це поза законом, це на свій ризик, на ризик... того, хто тобі дає роботу, це в половину менша зарплата, і це ризик бути депортованим без можливості в'їзду в Євросоюз на найближчі 3 роки. Угу. Це можуть бути варіанти від прибирання до масажів, до надання приватних послуг, манікюр, вії і угу. весь оцей сектор. Але якщо зло, тому не буде це якби проблеми, від да? людей, але так, так. Тому що країна Швеція і майже всі скандинавські демократії вибудовувалась протягом дуже багатьох століть. Тому якщо ви вже приїхали сюди, то давайте по закону. Оль, я отак скажу. Ось в Швеції ти вже скільки років? 5? 6. Що треба знати про особливості менталітету Швеції? Як підготуватися? Чого краще не робити? Як реагувати на якісь речі, які, наприклад, можуть здатися дивними українцям? Перше, те, що б я виділила, що я бачу вже за ці 1,5 місяці, це погода. Люди мають розуміти, що вони їдуть на північ. Тут 250 днів до дощ. І в нас був позавчора сніг. Це цей момент. Відсутність вітаміну Д, депресії і всякі інакші, якщо в тебе нема фізичної активності. Дуже багатьох це жахає. Люди думали, що це Іспанія, Португалія, але це Швеція. Це перше, клімат. Друге, для того, щоб знайти своє місто в шведському суспільстві, ти маєш пройти всі етапи, назву так, легалізації.
щоб комплект документів був без підводних камінів, фіктивних шлюбів і всякого інакшого. І це не швидко. Але в форматі Швеції, як я своїм всім кажу, Швеція – це швидко-повільно, але одночасно. Ти подав заявку, ти чекаєш. Очікування може бути по різним кейсам від 2 тижнів до 3 років. Угу. Це податкова, це міграційна, це служба зайнятості. Це все не швидко. Країна повністю диджиталізована, безготівковий рахунок. За час війни я тримала готівку в своїй руках частіше, ніж за всі 6 років. Тобто Швеція навіть взяла такий курс на виведення готівки. Це все було рік назад, у нас закривали банкомати, просто все вже діджиталізовано. Але паперова частина залишилась, тому люди, які думають, що вони от приїхали, і це все буде за 2 тижні, і робота, і житло, і все – це не так. Треба запастися терпінням і нордичним характером, якщо ти вже приїхав в цей клімат. Ось так. Оль, я тобі дуже дякую за розмову сьогодні, за ту справу, яку ти робиш уже ось 1,5 місяці і ще з 2014-го. Маю сказати, що Ольга має родичів в Україні, вони мешкають в нашій області, я не буду зараз називати де, навіщо, але я бажаю, знаю, що вони не виїхали, не хочуть. Але я бажаю, щоб мирне було небо і над нами усіма тут в Україні, і щоб комфортніше було вам зараз перебувати там. Дасть Бог, переможемо, і будуть повертатися наші діточки з їхніми мамами назад. Тут роботи буде дуже багато для всіх, я впевнена. Оля, я дякую і тримаємо зв'язок. Дякую, Анастасія. Жовто-блакитна країна. Так. Друзі, ми продовжуємо роботу для того, аби ви знали речі, які можуть сьогодні бути цікавими для вас. До речі, ви можете навіть говорити нам про те, кого саме ви хотіли би побачити чи почути в наших ефірах. Є зворотний зв'язок. Тож, до зустрічі в наступному ефірі.